Пам'яті історика, академіка та почесного громадянина. В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку видатному вченому Володимиру Грабовецькому. Її розташували на фасаді будинку по вулиці Пилипа Орлика, 5. Саме тут з 1975 року мешкав науковець. Левову частку життя віддав праці у Прикарпатському університеті. В ректораті вишу кажуть, що його вклад у розвиток історії надзвичайний. На рахунку покійного академіка понад 1000 публікацій та майже півсотні монографій. Він започаткував і сформував цілу плеяду дослідників історії України. Але головне не тільки історії України, а саме історії міст, містечок, сіл, давши можливість багатьом вчителям історії донести до своїх учнів, до краян історію, яка фактично формує мозаїку України. Рідні Володимира Грабовецького переконані, таких наукових досягнень не мав жоден український науковець. Та сподіваються, що меморіал спонукатиме перехожих відкривати для себе нові сторінки минулого. Я дуже надіюся, що люди, які проходитимуть тут, ті, які є нашими сучасниками, очевидно, пам'ятають Володимира Грабовецького, але час змінюється, і прийдуть інші люди. І ось такі меморіальні дошки, вони будуть нагадувати нам про те, хто ми, ким ми є і звідки ми взялись. Володимир Грабовецький пішов з життя торік, у грудні, на 88-му році життя. Загалом, це вже 53-та анотаційна дошка, встановлена у рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв». Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.